Вже 10 років на вулицях Кропивницького співає Леонід Панасевич. Для вуличних концертів має гітару, мікрофон, колонки та білий бусик, який власноруч облаштував спеціальною аудіосистемою. Раніше музичний репертуар містив російські пісні. Втім, після початку повномасштабної війни чоловік почав виконувати їх рідною мовою. Мабуть, процентів 80 у мене були російськомовні. А 24 лютого кардинально все змінилося, коли ти бачиш, що люди приїхали на танках і нав'язувати русський мір, то воно якось і звичайно, що воно важко перелаштуватися, але це потрібно. Довго вагався, потрібно співати чи ні, говорить Леонід. Мабуть, тижні три було таке, я зрозумів, що треба щось робити. Не можна. І я вийшов, і знаєте, дуже багато біженців було тут. Це Маріуполь, із Донецька, Херсон, Харків. Люди приходили і їм це було потрібно. Я бачу, що воно допомагає. Здібності до музики у Леоніда були з дитинства, а згодом зрозумів, що хоче мати музичну освіту, і відправився до Києва навчатися у хорі імені Вірьовки. Мені щось хотілося на гітарі, тому я десь у сусіда, десь там у хлопців на лавочці, а тоді вже згодом придбав і собі інструмент. Чоловік говорить, що все, що він робить, заради посмішок. Хочеться дарувати людям гарний настрій. Я хочу, щоб люди у нашому місті посміхалися. Коли я бачу у людей посмішки на очах, коли людина йде, там ще дивиться, а вона вже танцює і там щось махає, щось там показує. Це теж як якась винагорода. Щотижня навколо себе музика об'єднує слухачів різного віку. Сюди на вихідних приходить і Тетяна зі своєю родиною. Дуже подобається, особливо цьому маленькому хлопчику. Частину зароблених музикою коштів чоловік віддає на потреби Збройних сил. В планах у музики поїхати в тур українськими містами, аби в складні для країни часи дарувати людям посмішки і позитивні емоції. Ти не вчила зняти співати проти тучу надію мою. Анастасія Мусатенко, Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.